Це будинок Тетяни. Тут вона жила з чоловіком і трьома дітьми. Тут думали ванну зробити. Тут при цей, а там ванна повинна була бути. Тут повинна бути у нас друга. Тут повинна була бути кухня. Це тут повинна була бути кухня. Оце цими ваганами чоловік вивозив вещі, ложив в них і тягнув до вікна, тому що до вікна такий уровень був води. Тут було 1,55 метра було води самої будинку. Зробили ми ремонти, але вже все, це просто треба все заново це все розбирати. У нас тут несуща стіна, якщо її почати трогати, то треба спочатку розбирати кришу, щоб її перебудувати усю повністю. Але затрати великі, у нас таких коштів немає. Дітей був теж, і столи, все. Ну, все в дітей було. Ж бачите, що це? Це все треба скривати, це все треба це. Це якщо бої там подставали, там же ж страшно, що під бої робиться. Ж бачите, як оце? Воно все поїхало туди внутрі. Поїхало. Дивіться, то воно вже все, там вже нічого не буде, воно все, бачите, дивіться, все, воно все гуляє, воно навіть до стіни не прилягає. Ой, дивіться, там що воно йде, воно, все, там воно завал, воно, бачите, стіни, завал йде, це вже рушиться друга стіна. В селі Афанасіївка із 171 будинку 75 були затоплені. Наші будинки, та й будинки, я зрозумів, що в будь-якої місцевості будуються із місцевих матеріалів. Ну, наші будинки, у нас люди будуються, це камінь і глина на глині. Тому повінь, яка ну, цей, внаслідок цієї агресії, ця повінь затопила будинки і глина почала танути, і будівлі рушаться, і тріскають, і руйнуються. Станом на 16 червня комісією обстежено 17 будинків. Наскільки зруйновані стіни, чи підтоплені подвір'я, городи, підвали, гаражі, кухні. Ми все це описуємо в актах і віддаємо на руки людям. Також фіксуємо, фотографуємо. В основному підтоплено від пів метра до двох, і фундамент постраждав в усіх будинках. Людям, в яких будинки зруйновані, будуть надавати альтернативне житло. Є в нас і приміщення, де можемо розмістити, але розумію, що люди хочуть бути поближче до своїх будинків, тому зараз думаємо, говоримо з обласною військовою адміністрацією, яким чином допомогти в вирішенні цього питання. За словами старости Афанасіївського старостинського округу Василя Хомка, рівень води почав зменшуватися 13 червня. Станом на 16 червня вода відійшла від всіх підтоплених будинків. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.